А це, дорогі мої дівчатка, добрий день, Роса Клоса, яку ми з вами вже бачили. Подивіться, як вона з кожним роком наростає і яка у неї грандіозна квітка. Ось, а подивіться, який у неї колір, то це заздрість. Заздрість такої мати колір самій собі. Ось така Роса Клоса. Я вам знайду її фотографію там, де вона більш бомбовидна. А ось так виглядає вже квітка дорослого куща. Ось такі бутони у неї. О, прекрасний, ніжний такий тонкий аромат. Не п'янкий. Ось така Роса Клоса відомого американського оригінатора одноіменного. І ось така вам красуня. Прошу до уваги.